Юлія Гурєва відзначила 50-річний ювілей. Більшу частину свого життя жінка присвятила мистецтву. Вагомий вплив на її творчий шлях, за словами мисткині, зробили батьки – художники Тетяна та Валерій Купцови. На виставці Юлія Валеріївна представила 66 робіт. Тематика різна, тому що я на цій виставці підібрала невелику ретроспективу і виклала тільки живопис. Не виставляла графіку, не виставляла малюнки, тільки живопис. І тут роботи з 87-го року по 2018-й. Тобто великий період охоплює. У творчої мами – творчі діти. 18-річна Кіра Гур'єва також обрала шлях художника. Навчається на спеціальності декоративно-прикладне мистецтво. Без фарби та пензля не уявляє свого життя. Це можливість вільно висловити всі якісь емоції або почуття, які складно буває висловити при розмові. Це діалог художника з його картиною. Він через неї висловлює свої думки і свій душевний стан. Більш ніж 40 років знайомий з Юлією художник Юрій Гуменний. Пам'ятає її ще школяркою, каже, бачив, як змінювався її стиль. Вважає роботи витонченими. Дуже багато Юля зробила персональних виставок. І мені навіть кажеться, що і в музеї Кібрика вона робила виставку персонально. От. І це в неї теж така юбілейна виставка. Виставка прекрасна, світла, от. Світла, добра. Чимало теплих слів лунало від близьких художниці під час відкриття виставки. Були відзнаки та подарунки. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.